Привет! Это продолжение прошлого видео, в котором к умной гирлянде добавим кнопку, реле и инфракрасный пульт, а также затронем тему макросов, пресетов и сегментов прошивки WLED. Нам знадобиться якесь реле, інфрачервоний пульт. Я взяв від гірлянди на 20 метрів. Він там був у комплекті від самого початку. Так само потрібна кнопка, та й власне сам модуль ESP, до якого це все зараз прикрутимо. Кнопку та інфрачервоний приймач я вирішив випаяти зі старого заводського контролеру від гірлянди. А якщо у вас немає такого, то все це можна замовити і на AliExpress, посилання як зазвичай в описі. Підключати будемо за ось такою схемою з минулого відео. Тільки додамо сюди реле і приймач і кнопку. Ось таким чином я вирішив розмістити кнопку та інфрачервоний приймач прямо на модулі ESP, щоб менше було всіляких дротів. Землю від приймача я припаяв на корпус ESP. Він також виступає землею і на нього добре лягає припій. Плюсовий контакт припаяв до пін 3,3 вольта, а сигнальний контакт до пін D7 на платі Vimos D1 Mini. Кнопку також одним контактом посадив на корпус, а другий припаяв прямо до модуля, до піна D3, на модулі 4 зліва. Це один з варіантів навісного монтажу, що мені спав на думку. Можливо, ще можна зробити краще і практичніше. Ваші варіанти можна залишити в коментах. Ну а у мене була ідея, щоб потім можна було знову надіти термоосадку зверху і прорізати отвори в вені під інфрачервоний приймач і кнопку. Реле я вже підключив, звичайно, за допомогою дротів. До речі, навіщо у цій зв'язці може знадобитися реле? А ось навіщо? Адресні світлодіоди в режимі очікування, коли вони ніби вимкнені, але їх чіп під напругою і чекає команд, і він споживає трохи електрики. Коли світлодіодів мало, то цим можна нехтувати, а коли їх багато, споживання вже помітне. І у вас наче світло не світиться, а платити за нього треба. Так ось, цим реле можна відключати живлення або від самої стрічки, або знеструмлювати блок живлення, який живить стрічку. Тепер попереднє налаштування. Заходимо до налаштувань WLED прошивки в меню LED Preferences, а тут встановимо GPIO 0 для кнопки та виберемо її тип. Це буде звичайна кнопка без фіксації положення. Коротше кажучи, проста натискалка. Тепер і для ІЧ приймача треба вибрати відповідний пін і тип пульта. Тут же є список конфігурацій для різних пультів. Я навіть знайшов там такий самий пульт, як і в мене. Втім, качаємо цей ER.json файл конфігурації пульта. Кудись його зберігаємо. А потім у прошивці вибираємо цей файл та завантажуємо його сюди. Ну і останнє налаштування для реле. Просто вибрати пін, до якого підключено реле. І можна інвертувати вихід піна в залежності від того, чим у вас керується реле – низьким рівнем або високим. І обов'язково це все потім зберегти. Все підключено та налаштовано. Так що перевіримо. При ввімкненні гірлянди вмикається і реле. При вимиканні воно вимикається. Причому тільки після того, як повністю згаснуть світлодіоди. Та й вмикається воно також заздалегідь. Тепер перевіримо кнопку. Поодинокі натискання вмикають та вимикають WLED контролер. А довге натискання на кнопку запустить локальну Wi-Fi точку доступу. Так налаштовано за замовченням. Хоча це можна і поміняти, але про це трохи пізніше. Тепер перевірка пульта. Ну, вімкнення та вимкнення працюють вже добре. Кольори наче також відображаються правильно. Будь-які попередньо встановлені ефекти теж працюють. Та перемикання ефектів по черзі теж працює. В принципі, основний функціонал працює з пульта. Кому зручно користуватися пультами, це хороший варіант. Причому можна налаштувати будь-який пульт. Як саме, розповім трохи далі.
А тепер налаштуємо подвійне натискання кнопки. У прошивці переходимо в пресети та створимо один. Назвемо його Next Effect. ID нехай буде 10, хоча можна будь-який вільний використовувати. Тут знімаємо галку та в цьому полі вписуємо таку команду. Зберігаємось. Все, вітаю! Ми створили макрос, перемикаючи ефекти по черзі. Ось дивіться, натискаю на цьому пресеті та змінюється ефект. Тепер йдемо в налаштування. В меню Time і Macros. І тут трохи нижче є налаштування натискання кнопок. У нас кнопка 0, тому налаштовуватимемо її. Тут є 3 варіанти натискання: короткий, довгий і подвійний. Нам потрібне останнє. Тут слід прописати ID щойно створеного пресета. Думаю, ви і самі вже зрозуміли, що таким чином на кнопку можна повісити майже будь-який пресет і макрос, тобто будь-який стан або дію. Щодо будь-яких дій, команди типу такої можна знайти в документації до цієї прошивки за таким посиланням. Ось тут купа різних команд. Типу управління яскравістю, ефектами, пресетами, кольорами, швидкістю та інтенсивністю ефектів тощо. У кого туго з англійською, можна легко використовувати Google-перекладач. Ну що ж, подвійне натискання налаштували, перевіримо. Тепер і подвійне натискання працює. Так само можна змінити дію для короткого і довгого натискання. Як же налаштувати будь-який пульт? Давайте розберемося. Я знайшов у себе старий пульт від старого TV-тюнера, але ви можете використовувати будь-який, навіть пульт від телевізора, якщо на ньому є кнопки, що не використовуються самим телевізором. Створимо текстовий документ. Придумаємо йому назву, а головне, треба змінити його розширення з TXT на JSON. Відкриємо цей файл у блокноті і поки що відкладемо. Далі нам знадобиться будь-який серійний монітор. Я скористаюся подібним до Arduino IDE. Тут слід вибрати COM-порт, на якому зараз висить контролер з WLED прошивкою. Логічно, що його треба перед цим підключити до комп'ютера через USB роз'єм. І відкриваємо цей серійний монітор. Швидкість слід вибрати 115-200 бод. А потрібно це нам ось навіщо. Беремо пульт, направляємо на інфрачервоний приймач, підключений до контролера, і натискаємо кнопку на пульті, яка нас цікавить. У серійному моніторі ви побачите код цієї кнопки. Ось він нам і потрібний. Збережемо цей код і підпишемо, від якої він кнопки. Далі подібним чином знаходимо код від інших потрібних нам кнопок і також їх підписуємо. Я, наприклад, використовую 5 кнопок. Серійний монітор можна закривати, та й контролер також можна відключати від комп'ютера і повернути його на місце. Це нам теж вже не знадобиться. Далі відкриваємо сторінку з пультами, яку вже відкривали раніше. І там у самому низу є приклад конфігурації пульта. Можна взяти його. Або можна качнути від якогось пульта файл і взяти приклад звідти. Справа вже особиста. Давайте скопіюємо цей варіант. І вставимо у створений JSON файл. Зайве можна видаляти. Зробимо типу кістяк для майбутніх кнопок. Головне зберегти правильну структуру. Тепер вставляємо коди ось у ці місця на початку в лапках. Ось так виглядає кнопка увімкнення та вимкнення. І найголовніше команда, яка буде виконуватися при натисканні кнопок. Сторінку з командами я вам вже показував, коли макрос для подвійного натискання робили. Ось тут їх теж можна використовувати.
та й підпис On-Off, щоб знати, яка це кнопка на пульті. Також підпишу і інші кнопки. Це стрілочки вгору, вниз, вліво та вправо. Для цих кнопок використовуватимемо наступні команди. Ця для ввімкнення наступного ефекту. Ця для попереднього ефекту. Ось ця для збільшення яскравості. А ось ця для зменшення. І для яскравості додамо ще крок у 10 одиниць. Одне натискання на кнопку додасть плюс 10 до яскравості і навпаки. Тепер ці команди розподілимо по кнопках. У мене кнопка вгору вмикатиме наступний ефект. Кнопка вниз буде вмикати попередній ефект. Кнопка праворуч додаватиме яскравість, а вліво зменшуватиме. Головне, зайве все видалити, щоб не порушити структуру JSON формату. Так само можна додавати й інші кнопки і призначати їм інші команди. Сподіваюся, сама суть вам зрозуміла. Після повертаємось в налаштування і завантажимо в прошивку цей файл, щоб пульт запрацював. А зараз практичні випробування. Увімкнення працює. Ефекти перемикаються вперед. Це навіть на телефоні видно, як змінюються назви ефектів. У зворотній бік теж працюють ефекти. Тепер зменшимо яскравість. І знову збільшимо. І спробуємо вимкнути. З пультом розібралися. Ще один цікавий момент. Наприклад, у нас є контролер зі стрічкою, і ми можемо ним керувати. А якщо включити тут синхронізацію між контролерами і далі керувати цим контролером, то решта контролерів повторюватиме все за цим. У моєму прикладі ялинка і лампа повторюють все за третім контролером. А якщо ще зайти в налаштування третього контролеру в меню синхронізації інтерфейсів і тут поставити дві галочки, то синхронізація буде працювати навіть при натисканні кнопки на третьому контролері. Ось подвійним натисканням, налаштованим раніше, я перемикаю ефекти відразу на трьох контролерах. Навіть увімкнення та вимкнення теж синхронізуються між контролерами. З пультом та ж фігня. Тепер можна керувати одним пультом відразу всіма WLED-контролерами. Причому в інших навіть інфрачервоного приймача немає. Вистачає і одного. Але є одне невелике але. Ця вся синхронізація працює тільки з нульовим сегментом. Тобто, якщо у ялинки або лампи будуть ще сегменти крім нульового, то вони синхронізуватися не будуть подібним чином. Не знаю, це так треба, чи це баг, чи я щось не допер десь, але зараз ось так воно працює. Можливо, у нових версіях щось зміниться. У минулому відео я казав, що розмістив гірлянду на ялинці ось такою вертикальною змійкою. Грубо кажучи, один нульовий сегмент з початком ось тут і кінцем ось тут. А тепер давайте розіб'ємо цю конфігурацію на окремі вертикальні сегменти, у яких початок буде внизу та кінець угорі. Для цього у WLED-прошивці переходимо в меню «Сегменти» і почнемо створювати ці сегменти. Для початку підправимо нульовий сегмент. Він тепер буде від початку гірлянди і до 12-го світлодіода. Додаємо наступний сегмент. Ось тут пишемо бажану назву і наступний діапазон світлодіодів для цього сегмента. Тільки в цьому сегменті слід ще включити реверс напряму, тому що гірлянда в мене починається знизу, а це був нульовий сегмент, а перший сегмент виходить з початком вгорі, так як гірлянда розташована змійкою. І ось для цього якраз і є цей реверс. При його увімкненні початок цього сегменту тепер буде внизу відносно ялинки. Таким самим чином треба додати й інші сегменти. І через один їх робити реверсними. І останні 4 світлодіоди для верхівки.
Загалом вийшло у мене 11 сегментів. Для цього, звичайно, довелося порахувати на ялинці, де початок і кінець кожного сегмента. Тепер важливий момент. Якщо не зберегти ці сегменти в пресеті, то при наступному перезавантаженні модуля всі сегменти пропадуть. Перед створенням пресета можна вибрати бажаний колір або палітру, або, наприклад, якийсь ефект. Тепер йдемо у пресети, створюємо пресет зі зрозумілою назвою сегменти. ID прописуємо 16. Так написано в мануалах від прошивки, що з сегментами працює тільки пресет із таким ID, але це начебто було для минулих версій прошивки. Хоча ви можете самі спробувати інший ID і потім нам усім розповісти в коментах. Після цього зберігаємо пресет. Тепер, якщо на ньому натиснути, то застосується весь стан, кольори, ефекти і так далі, та й усі створені сегменти. Далі йдемо в налаштування, в LED Preferences, і там є такий пункт. Називається Apply Preset at Boot. Хто не зрозумів, це застосувати пресети при завантаженні. Так, тут вибираємо щойно створений пресет з 16 ID. Як завжди, все зберігаємо. І ось якщо тепер ми перезавантажимо ESP модуль, і при наступному завантаженні повернемося в меню сегменти, то виявимо всі створені раніше сегменти. Ось така логіка тут використовується. І наостанок вам порівняння двох варіантів. Зліва ялинка з сегментами, а справа без. Тобто з одним нульовим сегментом. Багато ефектів просто кардинально змінюються при використанні сегментів. Хоча ви і самі це зараз побачите. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes.
Всім, хто дотерпів до цього місця, хочу подякувати за перегляд. Чекаю вашої конструктивної критики, лайків і дизлайків. І дуже потрібна ваша допомога з каналом. Хто скільки може, в соціальних мережах репостиків зробіть, а? Як зазвичай, з вами був Олексій. І, як завжди, до наступних відео. Будемо на зв'язку. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.